просто зараз маємо термінові новини. Дим в районі Севастопольської бухти. Знову з'явилося щось там, в тимчасово окупованому Криму. Бачимо, що російський, такий він нібито гауляйтер, а нібито й пропагандист Разважаєв, який там у Севастополі засів, він звітує про те, що воєнні використовують табельні средства аерозольної маскировки. Скільки разів ми вже це чули, і скільки після цих слів з'ясовувалось, що все це брехня, повна брехня. 13:10 – це той час, коли опублікував свій цей перший допис цей Разважаєв, а от буквально за півгодини з'явилося іще дещо в його цьому телеграмі. Воєнні отражають все-таки атаку українських нацистів. Ти подумай, вроде ж були тільки що средства, табельні средства маскировки, а тут уже нацисти з'явились в тимчасово окупованому Севастополі. Як так? Як вони так долітають, ці нацисти? Звідки вони там беруться? Розумієте? Атака ж нацистів ведеться. Як? По предварительной информации, силы ПВО уже сбили воздушную цель над акваторией. Все службы приведены в состояние боевой готовности. И так працюють, що аж гай шумить. Я прямо уявляю, як за ще півгодинки ми з вами в ефірі з'ясуємо, що прилетіло добряче чи то по якомусь кораблю, чи то по якійсь їхній бухті, чи то і те, і інше. Одним словом, впевнений, що щось таки досягло своєї цілі. Хоча зараз спасательная служба Севастополя не фиксирует повреждения инфраструктуры. Прошу всіх сохранять спокойствие і довіряти тільки офіційній інформації. Це він каже після того, як кожен раз в нього щось збивається, все збивається, а потім у них вибухають порти із кораблями, на борту яких сотні чи тисячі кілограмів тротилу в шахедовому еквіваленті. Кораблі з шахедами, з дронами, з ракетами, і потім вони ховають десятками своїх матросів. Чи то не своїх, а десь там із Хабаровського краю. Але вірте офіційній інформації, каже Разважаєв, не знімайте, не викладайте роботу ПВО. Тут я можу з іншого боку звернутися до кримчан. Будь ласка, знімайте і викладайте роботу протиповітряної оборони. Бажано анонімно. Є прекрасні групи в соцмережах, наприклад, Кримський вітер, туди присилаєте і одразу вся країна про все дізнається. Дуже швидко ми дізнаємось, куди прилетіло, як прилетіло, і головне, наша розвідка дізнається. Будь ласка, допомагайте. І зараз нібито там уже завершили режим повітряної тривоги в тимчасово окупованому Севастополі. Але це ж з іншого боку не означає, що на сьогодні все. Цілком ймовірно, що зараз буде дорозвідка і далі щось полетить. Чи то дрон, чи то ракета Storm Shadow, чи скальп, чи то, наприклад, український Нептун. Нехай долітає, нехай бавовнить. Будемо тримати вас у курсі. Тим часом і ще про цікаві речі інші звітує моніторингова група «Кримський вітер». У небі над Чорним морем в районі румунського берега з'явився іще один розвідник НАТО. Це посилання на мапу Flight Radar, його видно, він з відповідним маячком літає. Це Boeing P-8A Посейдон, він злетів з авіабази НАТО на Сицилії. І причиною, імовірною, моніторингова група називає активність російських кораблів у Чорному морі. І, можливо, операція українських сил, яка планується, якій необхідна підтримка. Цілком імовірно, що цей літак і був тим самим прекрасним судном, який коригував удари, про які ми з вами почули буквально щойно. Нібито з того, що знала раніше моніторингова група, до повітряних атак «Посейдон» прямого стосунку немає. Це патрульний протилодковий літак, що розроблено за програмою багатоцільового морського літака. Він допомагає знаходити і знищувати підводні човни
противника в районах патрулювання, розвідки, участі в протикорабельних, протичовнових операцій. Від початку війни, мається на увазі, скоріш за все, повномасштабне вторгнення, західні розвідки діляться інформацією з Україною в режимі реального часу, нагадують нам у цій моніторинговій групі. Ну, ви знаєте, я навіть не беруся якісь здогадки зараз формулювати щодо того, чи ми вразили, чи ми могли там вразити якийсь підводний російський човен, чи то цей літак міг допомогти не тільки підводний човен вразити, але і, можливо, саме координувати удар по Севастопольській бухті. Це ми будемо з'ясовувати із експертами. В цих тонкощах, на жаль, я поки ще не розбираюся, хоча, як і ви, стежу за всією цією технікою, за її пересуванням, за її можливостями уже 2 роки невпинно.